У нас немає комфортного минулого, в яке ми можемо повернутись. У росіян з'явилась ілюзія того комфортного минулого, ретроспективної утопії, і у них місто завтра, сьогодні, вчора. Це трагедія. У нас цього немає, тому що ми розуміємо, що вчора були проблеми, було нічого хорошого особливого не було. Питання, як ми визначимо своє завтра. Я готовий говорити про інструменти, які можуть допомогти нам зробити це завтра кращим.